На парламентському столі, присвяченому розвитку кооперації та законодавству у сфері володіння працівниками частками в компаніях в Україні. І я думаю, що сьогодні ми будемо мати дуже цікаву, професійну, відверту дискусію. Вона є надзвичайно важливою сьогодні для України, ця тема. Бо насправді, якщо хтось думає, що кооперація – це минуле, це не так. Кооперація – це майбутнє, адже вона веде нас до побудови інклюзивної економіки. Чому сьогодні для України це питання має стратегічну вагу? Подивіться сьогодні на наші економічні показники. Ми сьогодні відстаємо за рівнем ВВП на душу населення від країн Європейського Союзу десь в 5 разів. Від Польщі, яку ще в 90-му році ми випереджали нашому економічному розвитку, ми відстаємо сьогодні втричі. Рівень прямих іноземних інвестицій на душу населення у нас в Україні знову в 5-6 разів менше, ніж в Європі, в 12 разів менше, ніж в Сполучених Штатах Америки. Тобто це означає інвестиційний голод, це означає, що ми, маючи не гірші таланти, руки, не гірші природні ресурси, до сих пір не дали ладу власній країні. З чим це пов'язано? Насправді є кілька відповідей на питання, як, в чому полягає різниця між бідними і багатими країнами, чому одним вдалося, а іншим ще досі не вдалося забагатіти. Дві найбільш, на мій погляд, корисних відповідей на це питання. Одну з них надає професор Райнерт в своїй книзі «Чому одні країни забагатіли, інші залишаються бідними». Його відповідь – це структура виробництва. Країна, яка виробляє і експортує в світ переважно сировину, вона гарантовано буде лишатися бідною. Якщо ми, наприклад, сьогодні експортуємо в світ переважно кукурудзу, зерно, руду, металобрухт, ліс-кругляк, то питання, чи є в нас шанс стати заможною країною і стати заможним суспільством? Абсолютно ні. Тобто в нас побудована економіка одноходовки, коли, по суті, значно вигідніше просто тут викопати чи виростити сировину, продати її за кордон, а за кордоном дешевші кредити, а за кордоном менше корупція, а за кордоном більш стимулюючі, більш вигідні податки. Там спокійніше, і там потім ця продукція з української сировини перетворюється на готові вироби, і вони приїжджають в Україну. І продаються у нас з вами за долари, за євро. А в нас немає коштів купити їх, і ми йдемо з простягнутою рукою на шурити, йде до Міжнародного валютного фонду, Євросоюзу, і кажуть, дайте нам ще допомоги, дайте нам ще черговий транш Міжнародного валютного фонду. Ну це абсолютна ганьба, це абсолютний сором. І по суті справи, в мене навіть не піднімається язик назвати елітами, український естеблішмент, ті, хто знаходяться у владі, по суті справи за ті 25 років побудували таку систему, при якій однією рукою вони сьогодні зберігають корупцію, зберігають неефективність економіки, неефективне використання ресурсів, сировинну структуру економіки, а іншою рукою набирають кредити від Міжнародного валютного фонду, від Європейського Союзу, і ми з вами ці кредити будемо овертати разом з нашими дітьми. Це абсолютно ганьба, це абсолютно неприпустимо. Тому оце перша відповідь на питання, чому ми бідні, вона фундаментальна, тому що ми досі ще є сировинна економіка. Як це змінити? Друга надзвичайно важлива відповідь на це питання, яку дають адже Маглуй Робінсон в своїй відомій книзі «Why Nations Fail». Ця відповідь полягає в тому, що одне суспільство мають екстрактивну модель економіки, на жаль, таку, яку сьогодні має Україна. Коли є обмежене коло осіб, як би ми їх називали, олігархи, компрадори при владі, які по суті справи витискають всі останні соки з тих ресурсів, які знаходяться на території України, з надр, з лісів, з покладів корисних копалин і так далі.
заробляють на цьому і силою тримають владу, по суті, не даючи суспільству розвиватися, збагачувати і ставати більш конкурентним в світі. Це екстрактивна модель економіки. Інша модель економіки – інклюзивна. І саме тому сьогодні ми з вами проводимо цей круглий стіл, присвячений інклюзивній економіці. Це та модель економіки, яку спромоглися побудувати і Польща, і наші інші європейські сусіди, і та ж Туреччина, і дуже багато країн у світі, при якій широкі верстви населення задіяні в економічних процесах. Вони розуміють, що вони можуть проявляти підприємницьку ініціативу, що вони можуть свій талант втілювати в життя у власній країні, що ніхто до них не прийде і не скаже: «Віддавай мені частину бізнесу, бо я сьогодні при владі, я буду твоїм партнером, чи ти на 30, чи ти на 50%. Тобто це просто інша модель функціонування суспільства і економіки. Так от, для України єдиний шанс подолання цієї шаленої прірви, в якій ми сьогодні знаходимося, прірви сировинної економіки, прірви залежності від міжнародних фінансових інституцій, прірви відсутності національної стратегії розвитку і взагалі суб'єктності і поваги в світі. Єдиний шлях – це є перехід від екстрактивної моделі економіки до інклюзивної. І сьогодні ми з вами будемо говорити якраз про отакі ключові механізми, як кооперація, як програми так звані ІЗОП, які існують в Сполучених Штатах Америки, які існують в Європі і які дозволили цим країнам дуже багато в чому забагатіти. Тому, коли мене питають, навіщо потрібна взагалі кооперація, інклюзивна економіка, а чи це не є занадто складно, а чи маємо ми приділяти сьогодні цьому увагу? Ми сьогодні маємо приділяти цьому увагу і ставити це сьогодні наріжним каменем розвитку взагалі нашого суспільства. Бо тільки через вивільнення енергії людей і через використання цієї енергії у власній країні ми маємо шанс побудувати потужну економіку. Тому якщо ми хочемо жити на кредити МВФ, експортувати за кордон ліс-кругляк і слухати владу, яка каже, що 1% економічного зростання – це просто благо і диво для нашої країни, то, безумовно, нам не потрібна ні кооперація, ні інклюзивна економіка, ні промислова політика. Якщо ж ми хочемо мати економічне зростання 8, 9, 10% ВВП на рік, те, про що казав наш великий співвітчизник Богдан Дмитрович Гаврилишин, який пройшов шлях від простого лісоруба до співзасновника Давоського міжнародного економічного форуму, члена Римського клубу. Для України цей сценарій абсолютно реальний. Якщо ми хочемо перейти від цього ганебного сировинного дрейфу і боргової ями до сміливого розвитку і виходу на європейський рівень добробуту, то нам потрібна кооперація. Нам потрібна побудова інклюзивної економіки, нам потрібна власна, цілеспрямована промислова інвестиційна політика. І, безумовно, це все має проростати знизу і підтримуватися суспільством. А роль Верховної Ради, роль парламенту – створювати для цього умови. Тому я дуже вдячний за те, що ви сьогодні тут, за те, що ми можемо поділитися з українським суспільством і один з одним обговорити рецепти побудови інклюзивної економіки в Україні. І тому я запрошую вас до такого щирого професійного діалогу.